Міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу наказав тим часом усім добровольчим загонам, які воюють проти України, до 1 липня підписати контракт із армією. Це стосується усіх ПВК, зокрема й вагнерівців. Таким чином, за словами придворного Путіна, контракт надасть цим так званим добровольчим формуванням необхідного правового статусу, створить єдині підходи до організації всебічного забезпечення війська.